Українцям криза, молдаванам зиск. Жителі сусідньої Молдови на тлі падіння гривні почали масово скуповувати українські товари. Вони годинами зустоюють черги по наші ковбаси та осолеці. Зовсім нещодавно їхня національна валюта лея була вдвічі дешевша за гривню. Тепер майже зрівнялася. А от продукти навпаки дорожчі. Тож продавці із прикордонного містечка на Вінниччині кажуть, якби не сусіди, іншоземці вже давно збанкрутіли б. Дядько Михайло на базарчику прикордонного міста Могилева-Подільського – знаменитість. Він тут співає ось уже 10 років. Живе чоловік у Молдові за 6 кілометрів від кордону. В Україну приїздить не тільки співати. Останнім часом скуповується лише тут. У нас всі постійні, да, Молдаві, ми постійні. Всі Молдаві, да. Вся Молдова. Да, ну, і Україна теж, на Молдова більше. Да. Пожалуйста. Хороша селедочка? Хороша, на Україні живе. Вкусна селедка, вкусна, правда? Дуже вкусна, так. Переважна частина покупців на базарі – молдавани. Крамарі певні, якби не вони, торгівля б неабияк завмерла. Бо українці нині стали ощадливіші. Дайте нам мама. Такої? Да. На всякому случаї зараз вигідніше. А чому? Чому? Тому що гривня подешевіла. Лей поки що ще держиться трошки. Не знаю, надовго чи ні. Но. Лея проти гривні значно зміцніла. Якщо раніше курс був 1-2, нині він майже зрівнявся. 100 лей, 105 гривень? 110. 110 вже. Щоби скуповуватися тут, людям навіть не треба міняти молдовські гроші на українські. На цьому базарі в обігу одразу дві валюти. Продавчиня показує щойно отримані гроші. Що купила за ці 100 лей? Пам'ятаєте? Сахар. Скільки вийшло? 85 рублів. Сахар у мене стоїть. 10 кілограм сахару. А ця черга до продуктового гуртового магазину за півсотні людей. Ковбаса, селедка. Будете селедку із ковбасою покупати, так? Да? Да. Аби їх купити, простояти доведеться кілька годин. Та людей це не спиняє. З базару до пункту перепуску з порожніми руками не йдуть. Ось, приміром, на підводі разом з крупами везуть телевізора. Українці ж до Молдови їдуть по овочі та фрукти. Кажуть, це вигідно. Тим часом дядько Михайло проходжає між рядами. Тепер придивляється до одягу. Доки вибирає светра, знову заводить пісню. Сьогодні багато люду, тож сподівається заробити й на обновки. За 100 гривень, чуть більше. Буває і 150, і 200. Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна СТБ».